чинник 15 номер під третім заявами цих поєдинок Богдан Зубаров. Один з ветеранів команди Олександр з журналістськими середовищами нашої команди. Часто називаємо Сизик Владислав Козачок, капітан команди. Ну, ви бачили кілька стандартів національних учасників. І от зараз є непогана можливість. Вдвох Сергій Підубний та Владислав Козачок. І гол! Гол! Гол на радість волинських вболівальників. Владислав Козачок, капітан команди, забуває на... Ну, скільки там на секундомір на табло показує, що грати ще 17-49. Відстояти свої володіння. Але не дарма я казав про те, що лунають дзвіночки. Як кажуть, гол за сукупістю, набігали. Ну, зараз 3-1, вихід 3-1. Гол, гол! Владислав Козачок, капітан команди, забиває третій м'яч у ворота донецької команди і робить таку собі заявочку, заявочку на те, що Луцьк у боротьбі за золоті нагороди на медалі найвищого гатунку чемпіонату України в першій лізі. Не завершився цей матч, і ми бачимо, що ми зараз переглянемо ще повтор. Єдине, що дозволю собі сказати, що зараз тайм-аут після двох постів пропущених м'ячів бере команда гостей. Сьогодні Любарт відстояв цей результат. Сьогодні Любарт абсолютно заслужено святкує. Вітаємо команду Назара Бугайчука. Вітаємо абсолютно усіх представників цього клубу із золотими нагородами сезону у першій лізі.